складніше. А що за письмо прийшло на ваш сайт? На сайт опозиційного блоку надійшов лист від цієї самої організації, в якому в ультимативній формі надано 72 години для того, щоб ми покинули територію України. Боже, інакше... Не ви, там немає. Ну, я ж теж я вам передаю текст. Так я передаю текст, теж знаю. Текст, який надійшов на нашу адресу, електронну адресу, де надано було 72 години в ультимативній формі, щоб покинуто було Україну, інакше буде фізична розправа.